Черкаси Теплокомуненерго придбало 21 гібридну електростанцію. Нове обладнання дозволить 16 котельням та 5 черкаським дитсадкам практично невідчутно пройти період віялових відключень. Якщо проєкт виправдає очікування за підтримки міської влади, комунальне підприємство планує впровадити подібні електростанції в інших закладах освіти Черкас. Зі слів директора Черкаси Теплокомуненерго Павла Карася, собівартість електроенергії від генератора дуже висока – близько 40 гривень за кіловат. Комунальне підприємство, ні навчальні заклади міста не можуть дозволити собі такий тариф. Тож вирішили придбати гібридні електростанції за кордоном. Така електростанція забезпечить роботу котельні електроенергії щонайменше протягом 4 годин.